Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про таку тему, як безводна мийка, або waterless washing, як її називають більшість виробників, або як то прийнято називати. Що це таке безводна мийка? Це означає, що ви берете якийсь засіб, мікрофібру, і за допомогою цього засобу і всього мікрофібр, бажано декілька штук, можете провести мийку. Звучить трохи дико, звучить трохи лячено, тому що як же воно буде митись, якщо немає губки, якщо немає піни, немає першої фази, немає другої фази. І насправді воно трошечки так, трохи незвично. Але дійсно є такі засоби, їх випускають дуже багато відомих брендів. І засоби досить популярні. Для чого вони створені? В першу чергу вони створені для того, щоб швидко, легко, безпечно і ефективно відмити кузов від невеликих забруднень. Тобто ваше авто припало невеликою пильовою, і ви можете взяти цей засіб, напшикати, провести мікрофіброю і відмити легкі забруднення. Тобто, наприклад, ось моє авто позаду мене, воно милося тиждень назад. За цей тиждень воно трошечки припало пилявою, дощів не було, по бруду я не катався, по місту пересувався, тому воно трошечки припало пилявою, трохи пізніше я покажу. І це ідеально, щоб застосувати такий засіб. Все, що вам потрібно, це просто взяти засіб, пшикаєте на мікрофібру і прибираєте забруднення. Чи можна при такому способі подряпати авто? В цілому можна, легко. Якщо не дотримуватися певних умов, певних технологій і не розуміти, що ви робите. Якщо ви будете робити все правильно, абсолютно ніяких проблем не виникне. Ні подряпин, нічого, все буде добре. Які тут є нюанси? Перше, у вас має бути не дуже брудне авто. Звісно, якщо ви поїздили по бездоріжжю, по болоту, і у вас там 2 см бруду, безводна мийка тут вам не допоможе, на жаль. Якщо у вас авто припало пилявою через декілька днів, через тиждень, і сильних забруднень там немає, або пройшов дощ, а ви тільки сьогодні або вчора помили авто, ви хочете, щоб авто сяяло, на мийку їхати не хочете, то також безводна мийка – ваш варіант. В інакших ситуаціях, коли авто дуже брудне, декілька тижнів не милося, я б не радив. Друге – це хороший засіб. Дуже багато виробників випускають ці засоби, і вони різні за своїми характеристиками. Головне, що має бути в цьому засобі. Перше – це хороший лубрикант, щоб ваша мікрофібра ковзала по поверхні, а не дряпала її. І головне, щоб весь бруд інкапсулювався, скажімо так. Тобто, що це значить? Що засіб огортає бруд і не дає йому дряпати поверхню. Він його якби і змащує, і огортає в такий шар, в таку оболочку, за допомогою якої ви не будете дряпати вашу поверхню. Це дуже важливо, щоб такий засіб був. Також, як бонус, ці засоби дають блиск і дають захист. Тобто, після цього засобу ваше авто буде не тільки чисте, але ще й захищене і буде блистіти. Це хороший такий плюс. Тобто, по суті, друга і третя фаза мийки одночасно, і для цього не потрібно використовувати першу фазу, тобто безконтактну мийку. Друге, це хороша має бути мікрофібра. Мікрофібра має бути не з дуже з коротким ворсом, точно не з коротким, середнім або пухнастим ворсом, для того, щоб коротким ворсом ви сильно не притискали мікрофібру, а то великий ворс буде трошечки це пом'якшувати. І мікрофібра має бути хорошої якості, має бути досить щільна, хоча б 350 грам на сантиметр квадратний, а краще на метр квадратний, а краще все ж таки від 400 і там вже до 600 приблизно, можна і більше. Я не знаю, чи є мікрофібри більше. Я покажу, якою я буду користуватися. І в мене засіб, я не знаю, що це за засіб, насправді мені прислали його на тест. Це якийсь тестовий засіб, який буде продаватися пізніше в когось, не в мене точно, як no-name, тобто безбрендовий white label продукт. Він приїхав з Америки, сказали, що він йде в вигляді концентрату, і розводити його потрібно від 1 до 10, до 1 до 17. Порадили краще використовувати 1 до 17. Зараз я його розведу і покажу, як я це роблю, які можуть бути наслідки і який буде результат. Давайте приступати. Ось така є в мене тестова поверхня. Тобто авто, як я вже сказав, не милося тиждень і злегка припало брудом. Зараз я проведу. Ось видно мій палець.
Погано видно, але бруд є, забруднення є. Зараз покажу, пташиний послід присутній. І, звісно, по низу також є бруд. Тобто не дуже брудно, але і, я б сказав, не дуже чисто. Мені б хотілося, щоб авто зараз було трохи чистіше, і зараз ми його будемо робити таким. Отже, я розвів засіб 1 до 10 і залив його в тригер. З тригера буде добре воно його розпилювати. Мікрофібру я буду використовувати від FX Protect. Це ось така двостороння мікрофібра, одна сторона плюшева, інша короткий ворс. Плюшею буду збирати забруднення, а коротким ворсом розполіровувати залишки. Щільність її 550 грам на метр квадратний. І давайте зробимо контрольний огляд поверхні. Видно, що поверхня трошечки брудна, є незначні подряпини, але нічого такого критичного немає. Отже, давайте тоді переходити до мийки. Перше, що ми робимо, це, звісно, що дістаємо мікрофібру. Дістаємо мікрофібру, ось така хороша мікрофібра, приємна на дотик, і встряхуємо її, щоб там всі ворсинки вибити, весь пил. І тепер складаємо її ось так. Тобто, в чому ще суть? В тому, що ви кожен елемент маєте протирати різними сторонами. Тому вам потрібно декілька мікрофібр. Тобто, великі ділянки, як капот, можна поділити на дві або навіть на чотири частини. Я поділю на дві до лінії. Однією стороною я збираю бруд, іншою розполіровую. І це вже будуть дві використані сторони. Іншу частину я вже буду обробляти іншими сторонами, тобто цією і цією. І потім можна вважати, що мікрофібра вже використана. Звісно, що можна іншою стороною це зробити, але тут короткий ворс. Тому я просто заміню мікрофібру, візьму іншу і буду працювати далі. Можна, знову ж таки, як я казав, плюшевою стороною збирати забруднення, щоб тут воно у ворсі забивалося, а короткою розполіровувати. Можливо, зараз так і зробимо, так буде логічніше, як я казав спочатку. Беремо наш засіб, добре його взбовтуємо і наносимо, не сильно економлячи. Нанесли засіб. І тут що можна зробити? Можна трошечки напшикати, особливо на пташиний послід, і почекати хвилин, секунд 30-20, щоб трошечки бруд якби роз'ївся. Тому що цей засіб досить таки непогано роз'їдає забруднення. Трошечки чекаєте, воно його трошечки роз'їсть. Можна трошечки додати там, де ви пропустили. Оп, піймав краплю. І після того, як засіб попрацював, змочуєте ще мікрофібру, тобто, щоб вона теж була в засобі, і прямими рухами, не круговими, а прямими рухами, починаєте збирати. Сильно на мікрофібру не давите. Злегка її притримуєте, і ось бачите, скільки бруду. Не потрібно давити, мікрофібра все зробить за вас. Ваша задача однією стороною зібрати весь бруд. Зібрали однією стороною всі забруднення. Що ви робите далі? Далі або іншою стороною, або короткою стороною, як я вже сказав. Також прямими рухами дорозполіровуєте. Тут же можна змійкою. Поверхня дуже гладка після цього засобу. І можна бачити, що мікрофібра абсолютно чиста. Ніяких забруднень, все добре відмито. І зараз давайте візьмемо ліхтарик, і я покажу, які ж чисто чи не чисто. Ось сторона, яку ми помили, а ось сторона, яку не мили. Тобто видно, що забруднення є. З приводу подряпин я не бачу, щоб щось додалось. Все чисто, подряпин немає, все відмито. І все в нас нормально. Тому не варто боятися цього засобу. Засіб працює. Головне мати декілька мікрофібр. Це може бути від 3 до 8. Знаю, що у деяких людей йде 8. Чим буде більше, тим краще. Тобто великі елементи можна розбивати на декілька частин. Такі елементи, як двері, можна за дві сторони. Однією помили, іншою розполірували засіб. Давайте ще іншу сторону пройдемося і подивимося, який у нас буде капот в кінцевому результаті.
З іншою стороною робимо абсолютно все так само. Запшикуємо. Запшикали поверхню. Далі беремо нашу мікрофібру. Вона короткою стороною. О, дивіться, яку гладкість додало. Щойно їхало. Ще не їде. Добре. Беремо нашу мікрофібру, знову складаємо її в 4 рази. Цією стороною, що ми вже працювали, ми вже більше не працюємо. Вона вже в нас забруднена. Беремо іншу сторону. Ось цю чистою. І засіб трошечки попрацював, ми дали йому трошечки постояти. Змочуємо мікрофібру також. І тепер прямими рухами збираємо. Тобто без сильного натиску, тобто давити взагалі не потрібно. Просто притискаєте злегка і все. Давити не потрібно, просто притискаєте. Ну, логічно. Так. Все, зібрали основні забруднення. Ось таку мікрофібру ми маємо. Знову таки перевертаємо на коротку сторону. І короткою стороною розполіровуємо засіб. Засіб погано розполірувався, того я беру іншу чисту сторону і дорозполіровую. Є розводи, я ще бачу. Все, розводів немає, ця сторона чистесенька, ця сторона чистесенька. Ніяких проблем, все чисто, все гарно. Ось таку мікрофібру ми маємо. Ми її складали в 2 рази. І ось цією стороною працювали, і цією. Видно, що ці дві сторони забруднені. Тут звідкись взявся пташиний послід. Це, мабуть, коли я звертав мікрофібру. Якась ця сторона, мабуть. Не знаю, якось воно зачепило, щось цей. Ця чистесенька. Перегортаємо тією, якою ми розполіровували. Вона чиста. Тут ось якась соринка. Але так, в цілому, все чистесенько, без ніяких проблем. Поверхня також чиста, тобто тут забруднення є, тут їх немає, все чисто, все гарненько, абсолютно ніяких питань. В цілому, ось так якось проходить безводна мийка. Сподіваюся, що тепер ви будете знати, що таке безводна мийка, того, що нещодавно один мій знайомий приїжджав до мене на одну процедуру. І після цієї процедури авто було трошечки брудне локально, і я взяв безводну мийку і почав протирати. І мій знайомий каже, ти що, що ти робиш, треба ж безконтактно помити вручну, як можна так дряпати авто, кажу, типу, спокійно, це безводна мийка. В нього великі очі, що це таке, чого ти ніколи не розповідав, як воно працює. І я вирішив, що також потрібно записати. Я чогось думав, що багато хто про це знає, але виявилося, що далеко не всі. А ті, хто знали або боялися, тепер ви будете розуміти, як це працює, які можливі наслідки, та й, мабуть, якось так. В цілому, це дуже хороша штука, особливо для тих, хто живе в квартирах. Тобто у вас немає своєї ділянки, немає можливості самостійно мити авто, а помити правильно хочеться. Тоді берете безводну мийку і можете ось так мити. Чим частіше ви миєте, тим менше у вас забруднень, тим безпечніше буде. Тобто багато хто бере таку штуку і миє кожні 3 дні, наприклад. Хтось миє раз на тиждень, але все залежить від забруднень. Я мию так не часто, зовсім не часто. Але іноді просто немає чи бажання, чи можливості, чи часу мити безконтактно, потім вручну, потім ось це сушити. Простіше взяти безводну мийку, 3-5 мікрофібр і помити спокійно авто. Це набагато швидше, це набагато зручніше. Та й в цілому якось так. У вас, можливо, можуть виникнути питання, яка різниця між цим, безводною мийкою, і Quick Detailer. Адже Quick Detailer також містить лубрикант, також очищує і також захищає. Відповідь проста. Тут краща лубрикація, набагато краще. Можливо, навіть краще очисні властивості, але це потрібно тестувати. Я ніколи цим не займався, тому не буду стверджувати. Тут краща лубрикація і менше шансів задряпати. Так, квіком можна також щось десь домити, дотерти,
незначну пиля возняти, але цим набагато-набагато безпечніше. Воно набагато краще відмиває. Та й ось ця різниця. В принципі, в мене є Quick Detailer, який можна використовувати як безводну мийку, і як Quick Detailer, він, в принципі, називається Quick Detailer, але його позиціонують також як і безводну мийку. Тобто це засіб два в одному. Ним можна навіть по салону протирати, але далеко не всі квіки такі, тому краще використовувати спеціалізований засіб. Вони йдуть, в принципі, в більшості випадків готові, але є і концентрати, наприклад, як з цим варіантом. Єдина мінус, ну не єдиний, а такий мінус суттєвий, це все ж таки витрата. Тому що витрата на одну мийку йде від 300 до 500 мл середньорозмірного авто, залежить від того, як ви дозуєте засіб і якого розміру авто, і наскільки воно забруднене. Я люблю побільше трошечки запшикувати, все запшикати. Там, де такі важкі забруднення, як пташиний послід, я запшикую окремо на ту поверхню, щоб воно його трошечки розм'якшило. Тому в мене в середньому витрата йде десь 500 мл. І готові такі засоби, вони якраз таки йдуть в тарах 500 мл в середньому. Тобто у вас тара на 1-1,5 рази, ну в кращому випадку на 2. І це трошечки недешево, тому що засіб коштує там не 100 гривень, а хороший засіб коштує нормальних грошей. Тому і не часто використовую. А такий концентрат, в принципі, не знаю, скільки він коштує, тому що він ж його ще немає навіть в продажу. Непогано використовувати. Також продають в каністрах, там по 4 літра, по 5. Коштує не сильно дешево, але вистачить на багато разів. І в залежності від того, наскільки брудне авто, у вас буде витрати. Я знаю, що багато хто миє ось такою штукою кожні 3 дні. Тобто прийшов дощ, помили, припала пилявою, помили. Влітку це прям ідеально. Взимку їдуть на мийку самообслуговування, збивають основні забруднення, основне багно безконтактною піною, змивають, потім їдуть на пост сушки авто. І там вже дотирають ось таким засобом, щоб зняти статику. Працює дуже добре, ви зняли всю органіку, більшість абразиву. І далі просто дотираєте за допомогою ось такого шампуня. Тому ось якось так, в принципі. Є ще варіант мийки без змивання. Тобто це мийка без води, waterless, а є rinseless. Тобто шампунь без сушки. Без змивання. Щось я сьогодні все путаю. Шампунь без змивання. Якщо вам буде цікаво, то я запишу і про це відео, покажу, як воно працює. Тому підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі. Пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм. Посилання на всі соцмережі закріплені знизу. Тому можете писати. Буду радий допомогти відповісти. Всім дякую за перегляд.